Екран розділений, і потрібно чітко усвідомлювати те, що серединка – це QR-щитування з телефону, нижня частинка – це для безконтактного щитування карток, банківських і транспортних. Досить зручно те, що валідатор дає фідбек про саму операцію, особливо, коли, наприклад, транспортна картка йде декілька валідацій. Для транспортної картки стандарт ми даємо інтервал для декількох оплат в 5 секунд. Тобто, щоб людина могла розрахуватися не лише за себе, наприклад, в гості хтось приїхав. І ми даємо цей проміжок 5 секунд. Чому? Щоб не було неподвійного потрійного списання, щоб людина свідомо приклала другий раз за когось оплату. Так само з банківських.